сейчас свято подяки, праздник благодарения здесь, в Киеве. Уже служение, богослужение началось, и с разных церквей, с разных конфессий, деноминаций христиане славят Бога здесь. И такой праздник, на самом деле, дорогие друзья, слава Иисусу Христу, слава Украине! Амен! Бог подарував нам в цьому році чудовий врожай. Слава Богу. Ми ситі. Пусть Бог благословить усі дорогі. Молимося о повному пробуждені в Україні. Здесь в Києві пусть славиться ім'я Господа Ісуса Христа непрестанно. Але якби не Бог послав дощ і сонце, нічого б не виросло. Тому ми щасливі. Господь подарував нам чудовий врожай. Ми маємо хліб, ми маємо овочі, фрукти. Але сама більша подяка Богу за те, що Він послав у цей світ небесний хліб Ісуса Христа, який сказав, не хлібом одним буде жити людина, але всяким Словом Божим, яке виходить із уст Божих. Давайте помолимося і подякуємо Богу за хліб, за урожай, за те, що Бог так рясно благословив нашу земну неньку Україну. Схилим наші голови, прославим нашого Бога. Святий Боже, Отець наш Небесний, хвала, подяка Тобі, Господи, що Ти благословив наш край, що Ти подарував, Боже, такий чудовий урожай в цьому році, що Ти давав і дощі, і сонце, що Ти зростив хліб і до хліба, що в нашій країні є достаток, наші діти ситі, наші батьки ситі, не голодні. Ми забули про Голодомор, ми забули, Господи, що сьогодні Ти так благословив нас, тому низько схиляємося перед Тобою. Дякуємо, що Ти благословив нашу землю, дякуємо, що Ти послав хліб, дякуємо, що Ти дав сили і здоров'я. Просимо благословіння на нашу землю, щоб кожна людина була вдячна Тобі за те, що Ти робиш для нашого життя. Але Ти хочеш нас ще більше зробити щасливими. Ти хочеш, щоб ми всі споживали духовний хліб, щоб ми жили духовним життям, щоб ми старалися, Господи, йти до неба, бо життя на землі дуже коротке, і всім потрібно пристати перед Тобою. Благослови наш край. Дякуємо за урожай, дякуємо за людей, за дітей, дякуємо за все, що Ти дарував для нашого життя. Тобі слава, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.